Я дуже люблю ті місця Святого Письма, де Господь говорить чітко і не залишає приводу ні для якого сумніву. Перше послання апостола Івана, перший розділ, 9 вірш, є саме таким місцем. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Якщо ми виконаємо це, то і Господь зробить те, що обіцяв. Наскільки це є просто. Бог не змушує нас здійснювати паломництво або платити певну суму грошей, щоб дістатися до небес завдяки своїм добрим вчинкам. Він говорить: «Визнайте свій гріх, і я пробачу вас». В даному вірші не використовується вислів «можливо» чи «але». Господь є вірний та праведний. Якщо над вами нависла темна хмара почуття вини, ідіть до Христа і знайте, що Він пробачить вас.